У змаганнях зареєструвалися 124 спортсмени. Серед них 12-річний Дмитро Хряпенков. Хлопець займається шахами 7 років. Має 1887 залікових балів і перший розряд. Виступатиме на турнірі категорії «Б». Розповідає про мету виступу. «Я на минулих турнірах втратив трішки рейтинг через свої поразки. Рейтингу мені трохи не вистачає для турніру А, але я думаю, протягом цього турніру я доберу ці 13 пунктів і зможу вже виступати з більш сильними суперниками». Змагання складаються з трьох турнірів – А, Б і С, які проводять за швейцарською системою у 9 турів. Участь у категорії А беруть шахісти першого розряду з рейтингом не менше 1900 балів. 32-річний Денис Баскін займається другий рік разом зі своїм сином. «Дитина пішла займатися. Я пішов разом з сином, за компанію. Сподобалось, і ми ходимо разом, займаємось. Дитина, сподіваюсь, посяде якесь призове місце, отримає розряд. Я граю, отримую задоволення. Виграв – більше задоволення, програв – менше, але теж задоволення. Тут треба, скажімо, думати, якісь вирішувати задачі, які перед тобою ставить суперник. І ти сподіваєшся тільки на себе, тобто ніхто не може ані підказати, ані допомогти, підіграти. Те, що ти можеш, те й показав». В рамках турніру А визначиться 77-й чемпіон Миколаївської області. Переможцю дістанеться призовий фонд змагань. Учасники інших категорій боротимуться за рейтингові бали. Перш за все, ці змагання проводяться з метою популяризації шахової гри, вдосконалення майстерності шахістів, особливо юних. А що стосується шахістів, які борються за головний титул чемпіона Миколаївської області, звісно, це і престиж, і певна фінансова винагорода, тому що загальний призовий фонд нашого кубку – це 30 тисяч гривень. Переможці визначаються за найбільшою кількістю набраних очок. Якщо цей показник буде однаковий у двох або більше гравців, розподіл місць визначатимуть за додатковими показниками згідно регламенту. Змагання на Кубок президента Федерації шахів Миколаївської області триватимуть до 25 січня.